4 години на добу, 6 днів на тиждень. Найчастіше цих хлопців можна побачити у спортзалі. І вони таки недаремно стараються. На чемпіонаті світу львів'яни зуміли виконати елементи, які були не під силу суперникам. Це просто два бланжа 4х4. Це так само з решотки на решотку і два обертання прямим тілом в ту ж саму положення. Те, що ми робили, його ніхто не робив, в принципі. Кожен із хлопців прийшов у спорт у дуже ранньому віці. Жартують, по-іншому бути не могло. Не вибору не мав, особливо, мене батько тренер. Ну, я хочу займатися, мені подобається. В мене старший брат, призер чемпіонату світу бронзовий, тому в мене іншого вибору не було, батьки відвели до того ж самого тренера. Наймолодший у команді Владислав до четвірки приєднався лише 8 місяців тому. Колег вражає його надзвичайна працелюбність. Ну, наприклад, у мене там не виходить стойку вижити. Я дивлюся на других, хто вміє, ну і пробую так, як вони. Ну, направду, такої працьовитої дитини я ще за 22 роки не зустрічав. Я можу йому довірити все. От сказати там 1000 раз зробити, він не питає, чи треба, чи не треба. Якщо тренер сказав, значить треба. І він буде робити і працювати. У команді для акробатів головне у прямому розумінні відчувати мужнє плече напарника. Ті, хто стоять на землі, не мають, той хлопчик не має права впасти. Якщо він впаде, це їхня вина. Вони любою ціною, навіть ціною травми своєю, мають зробити так, щоб цей хлопчик стояв на ногах. Своє майбутнє хлопці не уявляють без акробатики. В принципі, в акробатики, як майбутнє, можна піти виступати в шоу, ну там в цирк. Четвертий учасник команди Тарас занедужав. І зараз хлопці із нетерпінням чекають на його повернення. Адже попереду у них чимало непідкорених спортивних вершин. І найближча – Кубок України, що відбудеться у жовтні. Марічка Думач, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.